В Лукачинську громаду вдруге за тиждень прийшла трагічна звістка. В результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту роботи Незапорізької області, будучи вірним присязі даній українському народу та мужньо виконавши свій військовий обов'язок, загинув житель села Привітне, старший сержант Іван Соловей. В громаді оголошено триденну жалобу. Про прибуття кортежу з тілом героя повідомлять додатково.